Ну що, друзі, циклон наближається. Ось бачите, він уже йде через саме Дніпро. Буквально от метрах в 100. Метрах в 100. Зараз я нормально зроблю цей, тому що він все одно зараз підійде сюди. Чесно кажучи, неймовірно, все, сніг уже пішов. І зараз нас накриє. Накриє дуже сильно. Ось вивіска «Укрбуд». Зараз її вже не буде видно. Ось. Все, пішов циклон прямо на нас. Ой. Все ж таки він мене на мосту так і застав. Але я, в принципі, сподіваюся, що він зараз буде короткочасний. Так, не розумію. А, вибачаюся, трохи в камеру попало. Трохи попало в камеру. Ні, сніг прямо у вічі. Бачите? Такий добрячий сніжок. Камеру трохи протираю. Так, я, мабуть, його тут і перечекаю на мосту. Дійсно. Щоб не наражатися. І поїду тут і слідом за ним. Цікаво те, що, в принципі, циклон нібито не мав так іти, тому що він північний. Він іде з півночі, тому що мої рідні Суми приблизно в тому напрямку. А в тому напрямку у нас Білорусь. Ось. А ось зараз сонце закриває. Бачите, сонце закриває. Вітер підсилюється. Далі я поки що нікуди не поїду. Тому що дуже ризиковано. Я намагаюся телефон трошки прикривати, щоб і телефон мені не намочило дуже сильно. Все повністю потемнішало, бачите, стало темно. Тобто там сонце, і та сторона вже також нічого не видно. Моментально потемнішало. Унікальна річ. Унікальна річ, Дніпра не видно. Дніпра не видно. Ось так. Все, друзі, вітер підсилюється, тому я, мабуть, перестану знімати зараз.